Переповнений актовий зал ТНЕУ вітав блаженнішого Любомира Гузара стоячи. Він же, почавши зустріч із молитви, заговорив про патріарха Йосипа Сліпого. Адже тема зустрічі звучала так – «Через терни до зірок, патріарх Йосип Сліпий, людина правди і віри». Блаженніший порадив тернополянам пишатись тим, що на Тернопіллі народився такий великий українець, як патріарх Сліпий, а ще навчатись у нього сили духа і любові до України. Дуже поручаю пізнати цю особистість, бо справді патріарх Йосип Сліпий – це постать людини, яка своє життя дуже свідомо посвятила Богові і рідному краєві Україні. Далі були запитання із залу, що їх члени обнови передавали як записки блаженнішому. Питали здебільшого про глобальні духовні цінності, як от благородність. Це нині актуально як ніколи, казав Любомир Гузар. Людина благородна, яка принагідно навіть зустрічає другу людину, ставить собі питання, а що би доброго я міг зробити для тебе? Як би я міг тобі допомогти? Це є благородність. І якщо ми маємо таке настановлення, ми не є байдужі до тих, з якими ми зустрічаємось, навіть принагідно, тоді створюється певна атмосфера. Атмосфера доброзичливості. А та благородність починає діяти. Говорячи про волю, блаженніший зазначив, що ціна свободи людини – це право на помилку, але обирати зло людина може та не має права. Господь Бог створив людину вільною. Але воля – це значить могти робити добро. Ми є вільні робити добро. Ми не маємо свободи робити лихо. Більше як півтори години тривала зустріч із кардиналом Любомиром Гузаром. Дякували йому за навчання мудрості і добра також стоячи.